Тож, всім доброго вечора. Тільки що відбулося позачергове засідання комісії по надзвичайних ситуаціях міста Тернополя, також виконавчого комітету міста Тернополя. Вже, напевно, всі чули, що сьогодні уряд прийняв рішення про заборону з 12 березня по 3 квітня на всій території України навчання, а також ввівши карантин. Хочу проінформувати, що на сьогоднішній день в наших дитячих садочках і школах немає жодної групи або жодного класу, які були б закриті в зв'язку з захворюваністю. Але оскільки рішення уряду, оскільки є серйозні ризики, і ми переживаємо і дбаємо за наших тернополян, і великих, і маленьких, прийнято рішення комісії по надзвичайних ситуаціях, а також виконавчого комітету, припинити із завтрашнього дня навчання в школах, а також в закладах професійно-технічної освіти. Хочу наголосити, що уряд прийняв рішення, я зачитаю дослівно, встановити з 12 березня до 3 квітня 2020 року на всій території України карантин, заборонивши відвідування закладів освіти її здобувачами. Це означає, що вчителі і вихователі будуть працювати на своїх робочих місцях. Ми маємо дуже багато звернень тернополян, які надійшли протягом сьогоднішнього дня, про те, що люди збентежені і застані зненацька, і багато хто з них не знає і реально не має де можливості розмістити дітей, особливо дітей, які ходять в дитячі садочки. Тому, враховуючи численні звернення тернополян, прийнято рішення виконавчого комітету про те, що протягом четверга і п'ятниці дитячі садочки не будуть надавати послуги освіти. В них будуть облаштовані групи тимчасового перебування дітей. Тобто ті батьки, хто не буде мати можливості, де залишити дітей завтра і післязавтра, протягом четверга і п'ятниці, зможуть привезти їх в дитячі садочки, залишивши в групах перебування. При цьому вони підпишуть згоду про те, що вони ознайомлені і дають згоду на перебування дітей в дитячому садочку. Таке рішення ми робимо тільки заради того, щоб ті люди, які не мають де залишити дітей, мали можливість залишити їх на четвер-п'ятницю в дитячих садочках. Ми звертаємося до всіх батьків знайти можливість перебування для своїх дітей, безпечну можливість. Хто таку можливості не буде мати, будь ласка, приводьте дитячі садочки, ми забезпечимо тимчасові групи. Але ці групи будуть працювати тільки в четвер і в п'ятницю. Починаючи з суботи, всі батьки повинні знайти місце перебування для своїх дітей до 3 березня, поки діє карантин на всій території України. По 3 квітня, поки діє карантин на всій території України.